Рятувальники Закарпаття фіксують невтішну статистику. За поточний рік кількість пожеж і загиблих у вогні значно збільшилася. Тож вирішили вкотре нагадати мешканцям області основні правила пожежної безпеки. Як елементарна обережність рятує життя, розповімо далі. Вогонь забрав у Марини найрідніших – матір та 4-річного онука. Трагедія в родині трапилась місяць тому. Того вечора вони були вдома тільки двоє. Чому спалахнула пожежа, достеменно невідомо. Але одна з версій – несправний комен. Дровами. Дровами, так. Бо такого опалення в нас не було. Говорить, що то від комена. З комена. А другого, як говорить, що від шпора. Рятувальники твердять, біди в цій родині можна було уникнути, якби господарі виконували всі правила протипожежної безпеки. Було визначено, що сама піч була змонтована неправильно, димохід був так само змонтований неправильно, що і призвело в першу чергу до їхнього удушення, подальшому для що перейшло на пожежу. За поточний рік такі трагедії на Закарпатті не поодинокі. За даними ДСНС, кількість пожеж збільшилась майже на 70% у порівнянні з минулим роком. Тож рятувальники взялись пояснювати, як правильно користуватись електричними обігрівачами та зберігати дрова вдома. Дрова має бути на відстані орієнтовно 25-30 см до пів метра. Меблі можна розташовувати не ближче 1 метра. Вже вони є дуже близько і може бути від сильного нагріву, може відбутися загорання. Також встановили в помешканнях димові датчики. Він спрацьовує від дима, пожежа, ну, хтось покурив, ще щось. Такий пристрій рятує життя, бо ж пожежі внаслідок паління в ліжку – часті причини гибелі людей. Основними причинами виникнення пожеж, на яких загинули люди, є необережність під час куріння – 21 особа. 21 випадок та коротке замикання електромережі – 9 випадків. Не оминули рятувальники і школи. Там також встановили протипожежні системи та нагадали учням елементарні правила поводження з вогнем. Тетяна Сенько, Юрій Рахович, телеканал «Прямий».